чому на Хмельниччині зникають пасовища? Це тема дня. Ми працюємо для вас наживо і запрошуємо долучатися до розмови. Нині вона із начальником управління землеустрою та охорони земель Головного управління Держгеокадастру Хмельницької області Олег Примак у нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Проаналізувала матеріали місцевих ЗМІ і от можу констатувати, що проблема нестачі пасовищ в нашій області не нова. Уточню лише, до створення Держгеокадастру, до 2015 року, так, вже існувала ця проблема? В 2013 році головне управління набуло право розпоряджатися землями сільськогосподарського призначення державної власності. І з того часу надавати земельні ділянки там для створення громадських пасовищ входило якби в наші повноваження. Але з 2015 року головним управлінням було надано доручення нашим територіальним підрозділам в районах, щоб вони довели до голів сільських рад, селищних рад щодо необхідності створення громадських пасовищ. Періодично їм надсилалися листи роз'яснення щодо необхідності. Станом на сьогодні до головного управління зверталися сільські ради щодо оформлення пасовищ, надали дозвіл взагалі по області на 19,6 тисяч гектарів для створення громадських пасовищ, але на даний час розробили документацію та зареєстрували право комунальної власності на 10,8 тисяч гектарів. Скажіть, будь ласка, так, щоб така картинка у нас у глядачів склалася, от за останній час, ну, припустимо, за 4 роки, як змінилися обсяги пасовищ в області? Скільки їх було, наприклад, і їх стало менше, так само? Ну, звичайно, їх зменшилось, оскільки до головного управління надходять заяви щодо безоплатної приватизації земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства, ведення садівництва. Багато земельних ділянок було роздано учасникам АТО. Ми про це ще поговоримо. Власники корів із Райковець Хмельницького району під своєю гвардійською сільрадою домагалися того, щоб залишити за громадою право на землю, на якій вони споконвік пасуть худобу. Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. Ганна Шевчук – староста села Райківці. Розповідає, земельна ділянка у селі біля річки була пасовищем. Тепер її виділили під особисте селянське господарство 5 учасникам операції об'єднаних сил – 2 гектари кожному. Вони заключили договір з агрофірмою та здали землю в оренду. Для нашого села це дуже важлива земельна ділянка, через те, що на ній люди випасають худобу. Це звернулися жителі нашого села з такою заявою, що земельну ділянку оприскують гібрицидами. В 12 годин під'їхали трактори і почали бризкати. Якраз люди пасли череду. І от їхній дзвінок, ми приїхали сюди на поле. Дійсно, тут сильний був, якраз вітер був з цієї сторони, як з Андріковець, і вонь дуже була. Сьогодні ми поїхали, написали люди заяву. Заяву звернулися з тим, щоб це пасовище залишили для людей, для громади. Жителька села Райківці Раїса Фліс розповідає, у череді 17 корів. Додає, була першою, хто з місцевих жителів бачила, як обробляли землю гербіцидами. Це було п'ятниця. Я пасла тоді череду і десь часов коло 12 заїхав трактор ось от такими вілами. І почав бризкати, але я подумала, що поїде на поле. Дивлюся, ні, він розвернувся і пішов по березі берег пропити. Ми після обіду вже туди не гнали пасти, а пасли вже на другому березі, там маленькому, вузенькому, де нема худоби, де подітися, де напитися води. І запах, звісно, був. Перейшли ми на другий день, я пас черву після тютіраї. Приходимо, таблички, приганяємо таблички набити, запах конкретний, що неможливо навіть там на цім полі стояти. Хто набив тих табличок, хто їм розрішив туди їхати, бризкати. Наше один кусочок цього поля, і ми не маємо де пасти вже. А ми пасемо, ще моя мама там гуси, казала, пасла. А тут, бачите, хазяї появилися, торг вже все в нас забрали. Цю землю. Лариса Гуца вважає, військовослужбовці, котрим надали землю, використовувати її під особисте селянське господарство не будуть.
хай свою дитину він после туди воювати, і тоді цьому атовцю дасть, хай йому дадуть там землю. В цьому болоті там неможливо нічого, ні посіяти, ні нічого. Це підпасовище, тільки це віками воно там було. Наразі ми намагаємося зв'язатися із представниками агрофірми, яка орендує землю. Ганна Шевчук додає, жителі Райківців звернулися з заявою на ім'я селищної голови Гвардійської ОТГ. Далі цю заяву подали на прокуратуру Хмельницької області. Пане Олеже, можливо, ви вже можете внести ясність, як так сталося, що землю виділили, та яку селяни вважають пасовищем? Ну, з даного приводу хочу сказати, що звернень від жителів даного села до головного управління не було щодо передачі приватну власність пасовища, а також від голови, можливо, там громади гвардійської. Але в 2018 році головним управлінням було передано Гвардійську об'єднану територіальну громаду близько 1400 гектарів. І вони набули право розпоряджатися даними земельними ділянками. Можливо, це от... Тобто причину ситуації, яка склалася, треба шукати всередині громади? Потрібно знати конкретно, які земельні ділянки. Можливо, це об'єднана територіальна громада роздала учасникам АТО. Можливо, головне управління Держгеокадастру, але це було ще раніше. Ну, потрібно знати точно, які земельні ділянки. От селяни, як ми почули, звернулись до прокуратури області, а її прес-секретар Оксана Грель от щойно повідомила, що усі звернення, які надходять до органів прокуратури стосовно пасовищ, вони відправляють до відповідальних органів Держгеокадастру. Багато ви їх отримали? Ну, територіальні підрозділи також. Від органів прокуратури, якби, вони нам їх не переадресовують. В разі, якщо така ситуація склалася, що, там, до прикладу, роздали пасовище учасникам АТО чи громадянам, вони до нас надсилають запити щодо надання інформації по даній ситуації, або з'являються для отримання пояснень там. Ну, обов'язково уточню завтра ще раз цю інформацію, тому що мені точно було сказано, що вони переадресовують оці, от, ну, розсилають звернення по відповідні підрозділи. І от якщо до вас звертаються, так, за роз'ясненнями стосовно деяких ситуацій, як потім розвиваються от ті події, чи беруть, ну, представники Держгеокадастру вашого управління участь у, ну, у роз'ясненні цієї ситуації, у вирішенні питань, з якими звертаються люди до Держпрокуратури? Це у вашому? Звичайно, ми з органами, якби, прокуратури співпрацюємо в разі виникнення там критичних ситуацій, так як в даному випадку от було, то ми з ними співпрацюємо в даному напрямку. А от як часто доводиться земельним інспекторам втручатись у з'ясування стосунків між фермерами та селянами стосовно пасовищ? Я вам точну інформацію не надам. Ну, от щотижня, щомісяця, раз на рік. В залежності виникнення відповідних ситуацій. Надходять звернення чи громадян, чи від голів об'єднаних громад, сільських рад. Якщо виникає потреба, звертати. Ну, от якусь із останніх таких, можливо, найбільш резонансних, або які найбільш запам'ятались, можливо, пригадаєте, стосовно чого це було? Стосовно інспекції вам нічого не можу сказати. Про те, що 46 гектарів пасовищ опинилися поза населеним пунктом, розповів телефоном член правління Хмельницької правозахисної колегії Йосип Осецький. Послухаємо його. Це дуже болюча тема. Я вам скажу, що, наприклад, у Теофіпольському районі є таке знамените село Поляхова. Воно знамените тим, що там збережене як стадо агропідприємства, так і в селян. Уявіть собі, 1500 голів, які потребують щоденно корму, догляду і, звичайно, пасовища. І ось у цьому селі, буквально за городами у селян, Держгеокадастр області виділив землю, сільську землю, назвав її землею поза населеним пунктом. Хоча зовсім підстав не було ніяких, тому що село і агропідприємство, і селяни мають документи, що це пасовище 46 гектарів. І на цьому пасовищі 20 гектарів відрізали і віддали зовсім стороннім людям. Звернення у правоохоронні органи нічого не дає. В
землею поза населеним пунктом, Держгеокадастр відповіді не дає. От маємо нагоду отримати відповідь від Держгеокадастру, у який спосіб та сільська земля стала землею поза населеним пунктом. Стосовно даної земельної ділянки, у 2017 році до головного управління звернулося 10 громадян щодо отримання земельних ділянок у розмірі 2 гектари для особистого селянського господарства, яким було надано дозвіл і так само в 2017 році було передано в приватну власність. На той час даний земельний масив, він знаходився за межами населених пунктів. Тобто відноситься до розпорядження головного управління землі державної власності. Я уточню, а Йосип Осецький каже, що є документи на те, що вони були не поза межами населених пунктів, ну, ці землі. На якому етапі? На той час воно було за межами населених пунктів. Так. В 2019 році цей земельний масив і ще відповідна площа на замовлення сільської ради був виготовлений проєкт щодо зміни меж населеного пункту. І даний земельний масив був внесений в межі населеного пункту, віднесений до комунальної власності. На даний час ця земельна ділянка відноситься до комунальної власності. А ще раз, будь ласка, уточніть. Тобто це питання вирішилося і ця ділянка, це йдеться про всі ті гектари, які були пасовищем? 46 гектарів, за які йдеться мова, 20 гектарів було передано в приватну власність. Так. То вони все ж таки так само зараз залишаються у приватній власності? Да, зараз вони залишаються у приватній власності, але зараз головне управління спільно з прокуратурою якби співпрацюють щодо скасування даних наказів, повернення цих земельних ділянок там, в сільській раді. Бо на даний час даний земельний масив, в тому числі цих 46 гектарів, за які йдеться мова, вони знаходяться в межах населеного пункту. Да, все, тепер зрозуміло, дякую. Загалом роз'ясніть, будь ласка, от хто регулює і координує оці питання відведення земель от саме під пасовища? Що стосується земель державної власності сільськогосподарського призначення, то це відноситься до компетенції головного управління Держгеокадастру Хмельницької області. Якщо земельні ділянки відносяться до комунальної, то це вже вирішує орган місцевого самоврядування. На виконання постанови Кабінету міністрів 60-р від 31 січня 2018 року головним управлінням було передано в комунальну власність об'єднаних територіальних громад 108 тисяч гектарів. Тобто ці земельні ділянки сільські громади вирішують самі, як ними розпоряджатися, чи створювати там громадські пасовища, чи давати громадянам приватну власність і учасникам АТО. Коли говоримо про пасовища, то усе ж таки більше із тих земель, які раніше селяни там села завжди вважали це пасовищами, то тепер більшість цих земель у комунальній власності чи все ж таки у державній? На даний час дуже багато земель перейшло в комунальну власність. На підставі... Більше чи менше? Більше. Угу. Навіть на підставі цього постанови Кабінету міністрів, що я згадував, а також 1 січня 2019 року вийшов закон України, яким передбачено, що землі бувшої колективної власності, якими ми розпоряджалися до початку 2019 року, з 1 січня вони перейшли в розпорядження сільських рад, а також об'єднаних територіальних громад. Ще ви сказали, що багато земель, ну, ті, що були пасовищами, було роздано учасникам АТО. А чому саме про ці землі йдеться? Чому саме пасовища? Головне управління розпоряджається землями сільськогосподарського призначення державної власності. До цих земель можуть бути угіддя, пасовища, рілля, сіножаті, багаторічні насадження. Тут такі земельні ділянки можуть роздаватися для особистого селянського господарства, для ведення садівництва. І от ще один момент. В сюжеті, напевно, це не прозвучало, але я більше слухала, що розказувала староста села Райківці, і вона говорила про те, що ті наділи по 2 гектари були роздані учасникам АТО, які навіть не з нашої області. Пригадалися також колеги із ТВ7+, також робили сюжет, і
То йшлося про Теофіпольський район, Іловецька сільрада, здається так. І там розповідалося теж, що землі отримали учасники АТО із Донецької, Запорізької, Харківської областей. Чому так відбувається, що навіть з таких віддалених областей, що тут саме приваблює? Стосовно по цій ситуації щодо місця реєстрації чи місця проживання даних учасників АТО, я не знаю, але законом не передбачено щодо безоплатної приватизації земельних ділянок на території там, де вони проживають, або там, де вони прописані. Підстави для відмови стосовно того, що учасник АТО не проживає на території Хмельницької області, немає. А як це відбувається? Це Держгеокадастр, якими що нам пропонує, де у них є вільні землі? Чи до вас звертаються учасники АТО чи операції об'єднаних сил із запитами, чи є якісь вільні землі? Взагалі до нас надходять заяви зразу, так як на підставі 118 статті Земельного кодексу України, громадянин, який забажав отримати земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства або садівництва, подає клопотання і додає графічний матеріал з бажаним місцем розташування даної земельної ділянки. Але головне управління також резервує земельні ділянки для учасників АТО на території Хмельницької області з земель державної власності сільськогосподарського призначення. У тому, що у Старосинявській селищній об'єднаній тергромаді жодних проблем із пасовищами не мають і їх вистачить усім, запевнила з телефоном заступниця начальника відділу земельних відносин селищної ради Наталія Дзюба. Послухаємо. На сьогоднішній день ті пасовища, що розташовані в межах населеного пункту, повністю всі задоволені, є рішення. Громадяни виготовляють документи під громадське пасовище. Ті, що за межами, у нас була створена робоча група по інвентаризації земель за межами, ті, що нам перейшли з державної власності, повністю всі пасовища обстежені. Депутатами буде на слідуючій черговій сесії буде прийнято рішення вже про виділення громадянам пасовищ. У нас проблем з пасовищами взагалі ніяких немає. Громадяни пасовищ, їх вистачає і вони будуть повністю, громадяни, забезпечені пасовищами. В області півсотні об'єднаних територіальних громад. От ситуація, яку ми почули, вона типова? Дають раду цим різним питанням з пасовищами в ОТГ? Чи така ситуація – це швидше виключення? Ну, стосовно Старосинявської об'єднаної громади, хочу сказати, що до неї увійшли всі сільські ради, які були на території Старосинявського району. Угу. От, і дана громада, вона якби розпоряджається даними земельними ділянками. Там ж земель державної власності сільськогосподарського призначення, що відноситься до компетенції головного управління, вже таких земель немає, відсутні. Всі були передані в комунальну власність. І вони якби самі забезпечують створення громадських пасовищ для випасу худоби. І дякую вам. Маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір. Слухаємо вас. Олеже, добрий день. Мене Микола звати. Хмельницька область, Шепетівський район, села Травлин Поляни в березні 2000... Зірвався телефонний дзвінок. Сподіваємось, вдасться додзвонитися до нас знову. Перепрошую, що це було, алло. Так, так, слухаємо вас. Алло, Олеже, добрий день. Добрий день. Алло, добрий день. Ставте, будь ласка, питання, ми вас чуємо. Олеже, в мене до вас питання як до керівника Держкомзему. Березень місяць 2019 року в Шепетівському районі села Поляни, Травлин були перегорені людські пасовища. Ті пасовища, на яких люди випасали десятками років худобу. Худоба, корова – це фактично основний заробіток в селі. Відповідно, агрокомпанія перегорала, засіла, там є самозахват, там є нецільове призначення землі, і також є питання проектних доріг, які є в комунальній власності, фактично в державній власності. Було звернення жителів, які страйкували, які проводили мирні акції протесту. Звернулися до цього часу, ніякого реагування від керівника Держкомзему області, від вашої служби немає. Скажіть, будь ласка, чи є якесь реагування, чи є в планах, щоб допомогти людям, щоб зберегти їхні пасовища? Можливо, що зроблено, ми не знаємо, але
Можете пояснити, на якій стадії і що вами конкретно зроблено? Шепетівський район, Травлин-Поляни, да. Хролін. Дякуємо вам. Дякую. Прошу. За запитання. Стосовно даної ситуації я не в курсі, але, можливо, якщо було звернення від громадян, то цим, скоріше, займається наша інспекція. На якій стадії дане звернення перебуває, я сказати поки не можу. Це потрібно до нас звернутися в інспекцію, і вони вам нададуть всю вичерпну інформацію. Тобто, якщо отакі от проблемні ситуації із розподілом пасовищ і самозахопленням, це займається інспекція? Так, звичайно. І щоб людина дізналася, на якому етапі це розслідування, їй треба безпосередньо звертатися в інспекцію чи якось в електронній формі? В будь-якому випадку, якщо є звернення, на дане звернення буде відповідь обов'язково. А це не задовго? От якщо справа була, наприклад, навесні? Ми чули, що розорювали землі, так? Бо ж весною, напевно, орють. І до цього часу. Це може так довго розглядатися? В залежності, коли звернулися до нас громадяни щодо даної ситуації. Ну, от якщо звернулися навесні і от до осені розглядаються в межах закону? Ну, я не думаю, що настільки довго затягнулося дане питання, оскільки вирішення там на такий довгий час не затримається. Не повинно затримуватись, так? Так. Якщо виникають якісь там проблеми, то передаються в правоохоронні органи. Чемеровецький селищний голова Олександр Собань у телефонному коментарі зауважив, що у них пасовищ навіть забагато. Послухаємо. З пасовищами в нас особливих проблем не було, тому що ми всі ті пасовища, землі, коли нам передавав облдержгеокадастр, ми пасовища вивели в окрему структуру і ми почали процес оформлення земель. Легалізації цих пасовищ, оформлення, процес їх оформлення. Інше питання, що на даний час ця проблема поступово взагалі нівелюється, тому що кількість ВРХ, які тримають в особистих індивідуальних господарствах, воно щороку дуже різко зменшується. І, якщо чесно кажучи, то тої кількості пасовищ, які є в громаді, їм на сьогоднішній день навіть не потрібно. І ще маємо додзвонювача. Добрий вечір, слухаємо вас. Ви кажете, що правоохоронні органи, ви безпосередньо, як керівник профільного напрямку, маєте дати свою оцінку, є порушення чи немає порушень. Я хотів би, щоб у вас реагування було таке, як у вас... Алло. Ми вас чуємо. Я хотів би, щоб у вас реагування було таке, як ви це робили би для себе. Сьогодні люди зібрали підписи. Сьогодні було у мене 500 підписів на вашого керівника. До цього часу вам нічого не зроблено. При чому тут правоохоронні органи? Ви дайте свою профільну оцінку. І тоді правоохоронні органи будуть далі діяти. А до цього часу нічого фактично не зроблено. Дякую. Розумієте, Олег? Дякую, ми вас почули. Я вибачаюсь, але я не керівник такого профільного напрямку. Я цим не займаюся. Я не інспектор. Це не до мене. Такі звернення надходять. Ви займаєтеся земельними питаннями, але не саме проблемами, не саме оцими проблемними питаннями. У мене посада начальник управління землеустрою та охорони земель, в який входить обов'язки розпорядження землями сільськогосподарського призначення. Перевірка щодо таких ситуацій – це займається наша інспекція. Все зрозуміло. Лишається 2 хвилинки до завершення. Прошу дуже лаконічно відповідати. Ми почули тільки що голову громади Чемеровецької. Він сказав, що у них навіть забагато пасовищ. От як так відбувається, що в одних їх забагато, в інших немає зовсім? Прошу, буквально 20 секунд. Ну, стосовно сказали, що забагато, хочу сказати, що ми передали їм всі землі державної власності сільськогосподарського призначення. А як вони вже будуть ними розпоряджатися, скільки їм потрібно, в залежності від кількості великої рогатої худоби, вони собі створять необхідну кількість, площу земельних ділянок для виписання худоби. Скажіть, а стосовно тих громад, де не вистачає пасовищ? От нічийний шматочок на карті Держгеокадастру, який може згодитися від пасовища,
знайти ще реально в нашій області? Ще реально, але якщо дана земельна ділянка вона рахується як ріля, то використання даної земельної ділянки як пасовища воно йде нераціональним. Дякую вам. Час для нашого ефіру вже вичерпано. З вами були Олена Киміняш і Ольга Рибак, перекладала на жестову мову. Про те, чому на Хмельниччині зникають пасовища, ми спілкувалися із начальником управління Головного управління Держгеокадастру Хмельницької області Олегом Примаком. Дякую вам і усіх, хто нас дивився і буде слухати на українському радіо «Радіо Поділля Центр». Всім вдалого вечора, нехай щастить!